Є знижки на Фервекс. При покупці Фервекс отримуй у подарунок мультигриб-тест. Є знижки на Гастріджен. 20% в аптеках «Подорожник», «Бан» та «Ощад». Ми спочатку розумом приходимо до чогось, а потім серце. Тому цей вибір він був розумом, а потім він нам стільки нам сподобався, коли ми вивчали, що це питання не просто бізнесу, що це питання взагалі глобальних змін, які відбуваються в світі. У 2018 році брати-близнюки Сергій та Дмитро Зінкевичі розпочали власну справу у галузі, про яку на той час мало що було відомо в Україні. Але чоловіки наважились ризикнути, змінити своє життя та роботу. Ми навчалися в Харківському авіаційному інституті, але міф був розвінчений, коли ми потрапили на завод Антонова працювати інженерами. Нам не хотілося бути там, де все йде вниз. Тоді в нас віддушиною було те, що ми пішли грати в театр. Нам хотілося ось цієї зміни абсолютно радикальної. Для нас став театр суттєвою прокачкою в плані софт-скілів. Театральний досвід брати забрали далі, коли разом почали працювати в івент-агенції, яку Сергій згодом очолив, в той час, як його брат розпочав свій перший бізнес. Але брати мали домовленість на майбутнє. Ми домовилися, що ми знайдемо для себе новий бізнес, в якому вже разом будемо працювати. І це світ альтернативної енергетики. Ми встановлюємо дуже багато і домашніх сонячних електростанцій, і для бізнесу. Енергією сонця зігрівати оселі, живити підприємства і заощаджувати. 6 років тому це був справжній космос, який братам довелося освоїти з нуля. У 2018 році ми знайшли вже партнера Сашу, який закривав відсутність нашої експертизи в технічному напрямку. Та найскладніше було знайти гроші на свою бізнес-ідею. І я пам'ятаю, що я отримав це так. І вийшов зустріч одразу Дімі телефонував. Діма, каже, у нас є підтвердження, давай рухатись далі. Перший офіс на квартирі і перші замовлення вже через кілька місяців. Нам батько нашої знайомої довірився. Я дуже добре пам'ятаю, як я персонально відвантажував ці сонячні панелі 600 кілограм вагою. І це вже була зима, і біля будинку було все замерзше. Компанія мужньо пережила зміни законодавства в сфері альтернативної енергетики, ковід, і у 2020-му почала розростатися. Саме тоді підприємці зрозуміли, що їм бракує ресурсів для розвитку. Є потреба в змінах в компанії, а як робити ці зміни, для чого вони? Тому вони вирішили взяти участь у проєкті з підтримки малого бізнесу, щоб зрозуміти, куди рухатись далі. Презентували свій проєкт, увійшли у 30-ку кращих малих бізнесів України, потім в 10-ку, але отримати грошову винагороду їм так і не вдалося. Отримали тоді курс навчання, це був маркетинг, фінанси, продажі і HR. Ті знання, які ми отримали в рамках навчальної програми, вони запустили процес трансформації повністю в компанії. І я розумію, що вона ніколи і не має закінчитися. Бізнес-трамплін, який дає можливості малим підприємствам України розказати свою історію і отримати не тільки гроші для розвитку, а й бізнес-навчання, стартував знов. І цього року особливий фокус організаторів проєкту саме на ветеранський малий бізнес. Цього року ми отримали 773 заявки від учасників малого бізнесу, і з них 68 заявок ветеранського бізнесу. Для того, щоб потрапити в топ-30, бізнес має бути інноваційний, мати конкретний чіткий план розвитку та зрозумілий результат. І мають учасники розуміти, як вони будуть витрачати гроші, які вони отримують в якості призу. Тому переможців цьогоріч будуть обирати в 2 категоріях – малий бізнес і ветеранський малий бізнес. Голосування, яке допоможе обрати 10-ку кращих бізнес-ідей з 30, розпочалося вже і триватиме до 22 жовтня. Проголосувати за учасників програми і підтримати малий бізнес в Україні може кожен. На сьогоднішній день у нас реалізовано найбільше сонячних електростанцій для власних потреб для бізнесу в Україні. На одному із гіпермаркетів стоїть станція 2,3 мегаватти. Десь 500 квартир ця станція може заживити одночасно. Цього року призовий фонд за перше місце в кожній категорії – 1 мільйон гривень. Переможців проєкту організатори оголосять вже 12 листопада.